Технологія VS10 у ТВ-боксах, яка робить зображення неймовірним. А неймовірним у плані того, що є безліч телевізорів, старих телевізорів, SDR-телевізорів, які не підтримують ні Dolby Vision, ні HDR, але люди намагаються дивитися на них фільми, наприклад, з Матриксу, там з якихось джерел, качають саме у HDR і у Dolby Vision і отримують темну картинку. Так, і дуже багато таких коментарів я отримую, і скажу вам так, є така технологія VS10, це технологія конверсування Dolby Vision і HDR у SDR за допомогою нереального, скажімо так, нереальної цієї технології VS10 від компанії Realtek. Вона є у ТВ-боксах на Realtek 1325, але з підтримкою Dolby Vision, і є у ТВ-боксах компанії Zido, де вони апаратно це реалізували. Заморочившись колись, вони зробили такі таблиці конверсування гамми, конкретних там відтінків і всього іншого. Воно практично перероблює у оригінальній якості цей самий Dolby Vision контент кадр за кадром. Дуже цікава технологія. Зараз ми подивимось, перейдемо з вами конкретний приклад. Я вам покажу, як це працює на SDR-моніторі на своєму. А ми з вами підписуємось, натискаємо дзвоник. У опису під цим відео є посилання на перевірених продавців ТВ-боксів, звісно. Ну і, звісно, якщо ви не знаєте, де купувати дешево з AliExpress, то в нас у Телеграмі є AliExpress-портал з промокодами і крутими підбірочками. У опису під цим відео також є посилання. Тож переходимо, тестуємо, а потім повернемося і зробимо висновки. Так що ж за технологія тут така? Давайте відразу вам покажу, як це працює без увімкнення цієї технології. Тобто, якщо ми підемо у налаштування цього ТВ-боксу, саме GX1, таке саме налаштування на ТВ-боксі GB1, екран і звук, тут у нас є формат відображення, бажаний динамічний діапазон, і бачимо, що в нас є стандарт Dynamic Range. Цю функцію не дивіться, її стандартно у вас не буде, її потрібно увімкнути через меню розробника. А виходимо, давайте через коді, запустимо ролик, який не має у собі SDR метаданих. Тобто на телевізорах з SDR без HDR він буде виглядати ось так. І дуже часто я бачу коментарі, а що робити, в мене фільм там якийсь через Matrix відтворюється темним. І ти кажеш, ну, дивись фільми з SDR. А тепер давайте увімкнемо саме цю технологію VS10. Як вона вмикається на Rocktek, ви просто йдете у систему, про пристрій, не туди натиснув, давайте, про пристрій. Складання OS Android TV проклацаємо там 6 разів, у вас увімкнеться параметри розробника. Отакі більше нам туди не потрібно йти, повертаємось у налаштування екрану і звуку. Опускаємось до формату відображення, бажаний динамічний діапазон, DV HDR увімкнули Dolby Vision стандарт Dynamic Range, це означає, що він буде конверсувати HDR Dolby Vision, а Dolby Vision це різновид HDR, і в принципі стандартний HDR, у SDR. І якщо ми зараз підемо знову у коді, давайте, неважливо який плеєр, це у нас конверсується апаратно. Увімкнемо той самий ролик LG New York 4K, і він буде відображатися зовсім по-іншому. Інші кольори. Інша яскравість, інша картинка, повністю інша. Тобто ви бачите інше, знаєте, це Dolby Vision відео чи HDR відео, яке впихнули у SDR. Спеціальні таблиці, розроблені Realtek, конверсування, включно з якістю Realtek, відтворення самого процесора Realtek дає нам таку класну картинку. Давайте тепер ви бачите дві картинки поруч, без VS10 і з VS10. Тобто це класно для проекторів, для старих телевізорів, для моніторів. І ця технологія дійсно поліпшує досвід відтворення HDR і Dolby Vision контенту на старих телевізорах і пристроях, чи на пристроях, які не можуть відтворювати HDR і Dolby Vision контент. Це не відноситься до YouTube. Звісно, ви у YouTube не побачите там, в принципі, HDR. Воно конверсує лише метадані того, що віддає HDR. Ви не побачите цього, наприклад, у Netflix. Netflix не зрозуміє, що ви даєте HDR.
Хоча деякі обманки є, якщо поставити заглушку, яка буде давати через Edit HDR, то він дасть Netflix з HDR. От таким чином, з конверсуванням потім контенту у SDR через VS10. Буде дуже круто. Давайте так, ми зараз з вами підемо і подивимось, які ж саме ТВ-бокси в нас можуть відтворювати цей контент. Ну, по-перше, це підемо з самих дешевих і самих популярних до нишевих ТВ-боксів. Це ТВ-бокси, наприклад, Rocktech GX1, на який ми робили огляд і робили огляд на оновлення. В Україні його можна купити чи на нашому фірмовому сайті technozone.com.ua, чи на Nexon. З промокодом Technozone він буде дешевше, ніж 4490 гривень. Версія 4х32. І якщо ви купуєте на technozone.com.ua, в нас буде ще подарунок передплата Nexon максимальний світ ТВ L по 6 місяців. Безкоштовно вам даруємо. При тому, що у опису під цим відео є посилання на ці ТВ-бокси. На AliExpress він коштує зараз $112. Також промокодики, якщо є, будуть у опису під цим відео розташовані. І є ще є брат-близнюк Yugus SK2, але він зараз вже коштує якихось неймовірних грошей, хоча це апаратно той самий ТВ-бокс GX1 і коштує $158. Тому ми його зараз вже не розглядаємо. Апаратно це той самий GX1. Також є більш бюджетна версія Rocktech GB1 2х16, коштує зараз 3190 гривень. Також ви отримуєте передплату Nexon максимальний, світ ТВ максимальний. Він отримав Android 16, от бачите, він в мене є. Android 16 на Google TV. Так, тут не можна під'єднати через USB, наприклад, якийсь носій, і це чисто для онлайн-перегляду. Зараз після оновлення він досить такий жвавий, ТВ-бокс, і непогано. За ці гроші, в принципі, якщо ви стрімінг дивитесь, то, в принципі, класно дивитесь. Тепер далі. На AliExpress його можна придбати за $69 56 центів. Один з найдешевших конкретно з VS10 технологією. Дешевше ви не знайдете, немає більш нічого такого цікавого. І також у опису під цим відео є посилання на огляд. А от нишеві ТВ-бокси в нас є Зіду. Там вже ціни йдуть, мама не горюй. І, до речі, вони також мають, бачите, VS10 технологію конверсування HDR і Dolby Vision контенту. І, в принципі, вони не мають сертифікації. Зачасту вони використовуються як медіаплеєри, але вони кращі тим, що там, не краще, а вони особливі тим, що там є каталогізація фільмів, каталогізація, наприклад, аудіо, там постер-волт. Я робив багато оглядів. І ви, якщо підете на AliExpress, до речі, ми також посилання закинули, то є два різновиди зіду. Один заснований на Realtek 1619 PPD, і чому відрізняються зіду? Вони можуть відтворювати Blu-ray диск ISO. Це конкретно з Blu-ray диск меню, і там дійсно класно все. Там самий правильний VS10, який конверсує на процесори Realtek з їх класною картинкою. А от зіду серії 8K, це на iMlogic S928X процесорах, вони також можуть конверсувати. В них є VS10 система, скажімо так, конверсування, але вона трохи по-іншому зроблена. Вона апаратно віднесена від самого процесору, і вони її реалізували апаратно, як на Realtek, і, в принципі, класно також працює. Але ціна там просто заоблачна, $309 за базовий медіаплеєр, чесно кажучи, забагато. Ну, я готовий пройти, зробити висновки. Слухайте, подобається мені. Крутелезна технологія. Дійсно робить картинку класною, яскравою, соковитою і не такою темною, як звичайні ТВ-бокси на HDR і Dolby Vision контент на телевізорах, які це не підтримують. Чи рекомендую? Так, рекомендую. Крута технологія. Ми з вами вже розбирали штучний інтелект AI SR, тепер розібрали VS10 і йдемо далі. Але ви ж підписуйтесь, якщо хочете знати більше. З вами був Бабл на каналі Технозон, Техномагія і Nexon. На все добре.